19-річний Олег Саприка 10 діб не з'являється додому. А потім його знайшли мертвим. Факт в тому, що я сумніваюся в тому, що він помер своєю смертю. Екстрасенси встановили, що хлопець водився з готами. Я чула, що вони ходять на цвинтар. Їм відкриваються жахливі деталі. Він не займався цим довго, але наслідки були жахливі. Він помер. Він, в принципі, вибір тіла сам. Ясновидці шокують батьків своїми видіннями та відчуттями. Мені все рівно це стояння таке, як будто кров іде. Я знаю, як вам допомогти. Слідство ведуть екстрасенси. На цю хвилину батьки вже знають, що контакт екстрасенсів з фотографією Олега чомусь спровокував запитання про галицьких готів, але не уявляють достеменно, скільки моторошних деталей приховує за собою початкова версія екстрасенсів. Здравствуйте. Здравствуйте. Мене звати Жанна. Мене звати Надія. Мене звати Григорій. Я батько Олега. Хочемо почути від вас. Що сталося? Що сталося з нашим сином Олегом? Ми маємо надію. Хорошо. На вас. Посмотрим. Ви розходитесь, ви друг другу як чужие. Он випадає дуже світло. Светлым, да, то есть он выпадает ангелом, то есть ему там хорошо. И вы друг друга обвиняете в том, что произошло внутри себя. Вы обвиняете друг друга. Это неправильно. Стараемся, но что-то трохи не получается. Вы два года друг от друга отходите. Это утрата для нас, такая, что мы ничего не хотим. Это неправильно. У вас остался внук, у вас остался старший сын. Вы остались друг у друга. Этого делать нельзя. Вы должны поддержать друг друга. Наоборот. Потому что это дано, как бы, вашей семье это дано пройти. То есть это должно так случиться. То есть вот это испытание, оно должно быть. Всегда уходят лучшие. А за что? За что? Это не за что, это почему и как. Після почутого від Жанни батьки ніяк не можуть оговтатися, щоб поставити їй свої запитання. З мальчиком, іменно з Олегом, все время, виходить, рядышком випадають животные. Мене знаєте, хто буде інтересувати? Смотрите. Просто показати можу навіть вам. Да-да-да. Кот серого цвета. Не можна його взяти? Можна. Сюда, красавец. Серый кит. У них и глаза похожи с Олегом. Ну, он с ним спал. Он с ним постоянно кругом. Кот всегда выбирает только одного хозяина, то есть одного единственного человека, которому он предан. И кот очень зачастую привязывается именно к душе, не к человеку, к теплу рук там, и так далее, а именно к душе человека. И когда, если так случается, что хозяин уходит, умирает, исчезает из жизни кота, если существует могила, то кот обычно ходит к хозяину на могилу. Біля 5-6 днів точно він ходив з нами, ніхто його не звав, він за нами йшов слід. Ми приходили на кладбище, він залізав під вінками. І він під вінками сидів так 3-5 хвилин. І потім виходив з під вінків, з могили його. І лежав там біля нас, чи там збоку лежав. Видите, ви розстраюєтесь, він прийшов к вам. У кота можуть проявлятися навіть привички мальчика. Він може кушати щось таке, що не свойственно коту, а кушав мальчик спати, сидіти там, де кот. Більш-менш ми так дивилися, що Олег, да. І вони подібні. Да. Так що берегіть кота, він повинен був принести його дуже маленький. Так, він так і приніс його маленького. Вот. Знаєте, що мене ще смущає? С гибелью мальчика связано очень какое-то такое праздничное, радостное событие. Во-первых, это какой-то церковный праздник, а второе праздничное событие – это то, что связано с вашей семьей. Но смерть наступает раньше, чем наступает два этих. Это веселье старшего сына. Смерть наступает, получается, раньше, чем наступили два эти праздника. Два тижня перед весельем.
На момент гибели ребенка дома не было около 12 дней, 8-4-12 дней. Вы не знали, где он. Но мальчик был жив, и существует как бы жизнедеятельность и его перемещение. Від моменту синової смерті батьки тільки і мріють, щоб хтось пояснив їм, де ж був Олег протягом цих днів. Когда он вышел из дома и пошел, получается, он выбирал путь. То есть у него было два. Один он сказал и показал его. Так и было. Олег попередил всех, что собирается ехать до Ивано-Франківська. А второй он уже обдумал и сделал. Он подошел к какому-то помещению, то есть зданию, сделал вид, что он находится там, а на самом деле он развернулся и пошел совершенно в другую сторону. У него с собой практически ничего не было, что могло, ну, скажем так, денег я не вижу, там, каких-то документов тоже нет. То есть все должно было остаться дома. То есть он не собирался уходить надолго. Навіть Олегів мобільник залишився вдома. Направлялся он, в принципе, это друзья. Он пошел к другу. Он меняет местонахождение. То есть он за 12 дней меняет три места пребывания. А чому він не подзвонив додому в той час? Яка причина? Ему никто не, ну, не запрещали, то есть его никто не держал, то есть это его был выбор. Он, в принципе, выбор сделал сам, вы не виноваты. Нельзя себя винить об этом, в этом. Он не мучается, он не страдает. Он очень светленько падает, да, с божественной такой энергетикой, с очень теплой. Он теперь у вас как ангел-хранитель семьи. Разрешите ему это делать. Тепер батьків Олега відвідає болгарська ясновидиця Мар'яна, яка вже по фотографії ошелешила всю знімальну групу версією про те, що Олег помер після участі в якомусь ледь не сатанистському обряді. Чи не зміняться її видіння після того, як вона відчує енергетику батьків? Чи наважиться вона озвучити таку шокуючу версію самим батькам? Свекруха відмовляла чоловіка з вами одружуватися. Казала, я не хочу такої невістки. Ви хороша, працьовита жінка. Тому чоловік щиро хотів з вами одружитися, а його мати не хотіла. Так, свекруха не хотіла вас і казала, щоб не одружувався. Ну, я не знаю такого. А він знає, він дуже добре знає. Несподівана згадка про матір змушує Олегового тата заговорити про версію синової смерті, яка від самого початку засіла в нього в думках. Все мене мучить трохи, що там що казалося, що в мене мама була просто психічно хвора. І казали, що там навіть мені таке говорили люди, що просто могла після смерті передатися її. А лікар мені говорила, що по-любому, що передається. Чи могло бути, що зміна характеру Олега, його поведінка, а потім і зникнення – це наслідок психічної хвороби? І тоді, можливо, всі дні від зникнення до смерті юнак провів в неусвідомленому стані? Ні, заспокойтеся, з головою у нього все було добре. Але його душа зустрілася з душею вашої матері. Після розмови в домі ми підемо на місце трагедії. І знайте, там нас чекатиме не лише душа Олега, а й душа його бабусі. Вони вже вдвох стоять там і чекають на нас. Але спочатку я ось що маю вам сказати. В нього був величезний талант до творчості, до малювання. Треба було йому їхати звідси. І він хотів цього. Я думала, що закінчу науку, ну і поїдеть з часом. Так він і говорив, я піду сам жити окремо, я буду жити окремо. Ну то як піде окремо, він ще ні на роботі пішов. А він ще молодий був, ми не могли його відпустити. Якби поїхав, все було б інакше. Але вже сталося, як сталося. Тому послухайте уважно. Ось що я вам скажу. Приблизно за рік до смерті він почав спілкуватися з компанією молоді в чорному. Це якісь обряди чорні. Вони змішували кров з вином і пили.
І того разу вони пили не просто кров з вином. Це навіть був міцніший алкоголь. Коричневий такий. Може, коньяк? А ще домішані наркотичні речовини. Від цього йому стало погано. В нього піднявся тиск, і в результаті цього крововилив у мозок. В нього взагалі з серцем були проблеми. От воно і не витримало. Ну, він мав тиск високий. Як був малий, в нього не раз так пускалася кров. Ну, кров з носа йшла. Тепер слухайте. Коли він помирає, поруч з ним я чітко бачу чотирьох хлопців. Один, що приніс наркотики. Його мама працює в лікарні. І маму звати на Л. Люда, Лариса. Люда. Головний в обряді – хлопець, що носив печатку з маленькими червоними камінчиками. Чимось схожу на мою. Ну, вони всі кольця зараз носять. Ні-ні, цих ви можете згадати, якщо постараєтеся. Ви їх знаєте. У третього батько працює на заводі. В нього таке каштанове волосся і кучері. А ще один, він полнуватий, губи пухкі, щоки рум'яні. І зверніть увагу, місяця три тому у нього трапилося щось з ногою. Подумайте, пригадайте. Ну, він багато мав друзів. Ми не можемо так прикинути, хто. Ви мусите подумати і згадати. Як батьки не напружують пам'ять, так і не можуть зрозуміти, про кого йде мова. Можливо, це нові знайомі, які з'явилися у Олега вже в той період, коли він став замкненим і віддалився від батьків. Але чому тоді Мар'яна переконує, що мама з татом їх усе ж таки знає? А головне, що вам необхідно розуміти, що помер він зовсім не там, де його знайшли. Туди його принесли саме ці хлопці. Давайте і ми туди поїдемо. Там на нас чекають душі Олега і твоєї свекрухи. І знай, твоя свекруха хоче попросити у тебе вибачення. У мене просити? Так. Да. Вона говорила дуже погано. Ну, говорила. Вона больна, я брат, вона говорила плохо. І робила плохо погано. Діло, правильно. Вона вже душа їй, вона просить прощення, так? Звісно, що хоче. Я так думаю, що так, да, що хоче простити, ну. Олегові як там? Я хочу, щоб він мав спокій. Йому там добре. Чи не має він претензій до нас? Він знову буде з вами через декілька років. Як жива людина. А як це? Буде дитина. Він повинен стати дитиною, котра з'явиться у вашій родині через декілька років. Дністер – найбільша річка Західної України. Вона починається у Карпатах і впадає у Чорне море. Саме біля Галича Дністер стає рівнинним. На берегах ростуть густі підліски. Тут місцеве населення збирає хмиз та дрова. Саме у таких заростях і знайшли тіло Олега. Не було ніяких признаків життя. Не зовсім. Він собі лежав. Так, перевернутий обличчям до землі. Обличчям до цього, до ґрунту. Був обернутий. Когда вот я просматриваю, да, то есть до момента смерти, у меня все время возникает вкус крови. Смак крові у роті? Що це може означати? Жанна намагається зрозуміти, але вона відчуває, що небіжчик не пускає її в місце, де є енергетична пам'ять про нього.
то, что я вижу, как бы исходя из ситуации, да, вот на данном месте находится, надо вот через эту укладочку пройти. Ну, иди. Ну, а я не пойду. Туда лучше вообще не ходить до того, как не спросится разрешение, во-первых. Почему? Так. Потому что, получается, мы мальчика будем беспокоить. Так і не наближаючись до місця страшної знахідки, Жанна намагається побачити, що ж відбувалося у ті дні. Во время, когда он пропал, он трижды менял место пребывания. Он из одной компании попадал в другую, в третью и так далее. Он в первой компании не пил. Там, если было, то есть, ну, это вот, это мелочи. Вживати велику кількість алкоголю він починає вже в наступних компаниях. Когда он попадает во вторую вот эту компанию, то, что мне не нравится, да, то есть к темным людям, они его считают как изгоем, да, то есть как вот как белой вороной. И они вот давя на то, что, а, вот ты вот не такой, и 5-10, выпей и так далее. Они его просто вот в этом вот помещении начинают накачивать алкоголем. Становится плохо. И вот когда он оседает на пол, все, пульс не прощупывается, они просто решили избавиться от тела. То есть, чтобы ну, не связываться с этим, и как бы милиция не сказала, что они его убили, чтобы они просто не всплыли. Мальчик погружается в машину. Машина должна быть светлого цвета, то есть или серая, или металлическая, может быть белая. Они считали, что раз у него здесь нет знакомых, его сразу не опознают. Даже если найдут, пройдет день, два, три, пока его опознают. Відколи Жанна прийшла на це місце, їй не дає спокою присмак крові в роті. Звідки він? І що це означає? Кровь идет, да, то есть вот, скорее всего, началось носовое кровотечение. Почему? Потому что все время вкус крови, то есть это не от удара. В крови ощущается алкоголь в достаточно большом количестве. То есть у него могла быть потеря сознания вследствие алкогольного опьянения, а потом уже просто закупорка и разрыв сосудов, внутричерепное давление повысилось. Грубо говоря, человек умер от инсульта. Он имел тиск высокий. Он как был маленький, у него не раз так пускалась кровь. Так по роду, так в мене не раз. Він такий, він схильний, такий, він ще дуже старий, він схильний до повноти, він все хотів похудати, він займався спортом. І нехай Жанна не побачила містичних ритуалів, її видіння цілком підтверджують версію, на якій наполягає її колега Мар'яна. Болгарська ясновидиця теж прибуває на берег Дністра. Без жодного слова Мар'яна заходить у зарості і зупиняється на тому самому місці, де було знайдено тіло Олега. Їй потрібно лише кілька хвилин, щоб налаштуватися на події того дня. Вашого сина привезли сюди вже мертвим. Кілька годин, як помер. Несли троє. Ті, кого я вам описувала. Один тут стояв, там ще двоє. Принесли його сюди і пішли собі. З якої сторони? З якої сторони? З цієї. Із цієї. Наймолодший з цих хлопців ще й зовсім молодий. Младший Олег. Може, чи останній рік школи, чи технікуму. Він вчився на водія. А ваш Олег ходив в автошколу? Олег так і не встиг отримати водійські права. Але автошколу якраз перед смертю закінчив. Так він, бідолаха, і не забрав права ті з АІ. Відучився, але забрав. Не було кому забрати ж. Тепер Мар'яна шокує батьків тим, що хтось із знайомих по автошколі міг бути свідком Олегової смерті. Автошкола була в Івано-Франківську, і батьки не знають взагалі нікого з тих, хто там вчився. Я знаю, як вам допомогти. Давайте поїдемо на цвинтар. Батьки погоджуються. Та чим саме має допомогти ця поїздка? Невже на цвинтарі екстрасенс зможе назвати прізвище свідків? Ти бачив, коли я почала, все чорне було. Угу. А тепер дим білий.
Душа очищается? Так. Душа рядом с нами? Нет. Ви видите душу сейчас? Ще трошки побуде і піде. Не треба йому надовго затримуватися на землі. Все, треба крапку на цьому ставити. Дайте мені води. Я зроблю обряд для того, щоб відмити правду. Воду треба лити на голову, на руки, на ноги. Син ваш каже, що ви правильно робите, що не вірите, буцімто він загинув через нещасний випадок. Тепер його душа заспокоїться, адже ви дізналися правду. А ще він каже, що сумує за вами, хоче бути поруч. Тому він незабаром повернеться до вас, і ви знову будете піклуватися про нього, як колись. Бачиш, він сидить біля тебе. Поклади руку так. Що ти відчуваєш? Ось біля тебе. Стоїть біля тебе. Скоро вони самі все розкажуть. І от тоді відкриється правда. І міліція поводитиметься зовсім по-іншому. Все з'ясують. Батьки довго збиралися подавати документи на повторне відкриття справи. Тим часом розслідування екстрасенсів знайшло багато відповідей на питання, які мучили родину тривалий час. Ну, вона сказала, що все спливе з часом. За 3 місяці, аби всі задумалися, батьки, матері, чи її діти, чи дружили з Олегом, чи ті хлопці, що знають, що з Олегом це сталося, щоб вони задумалися. Бо це, щоб вони призналися, прийшли, сказали, бо це буде їм, ціле життя їх буде мучити. Я вірю. Я теж вірю. Олег помер 7 квітня 2011 року. За 2 тижні до запланованої дати весілля свого старшого брата Сашка. Незважаючи на жалобу в родині, шлюб Сашко таки взяв. І ми після церкви всі поїхали на цвинтар до Олега, всі помолилися. І після могили поїхали там в кафе, що ми були замовили вже на весілля. Ну і ми так від 5-ї години чи посиділи всі, музики не було, нічого. Через 9 місяців після смерті Олега у його брата народився первісток. Дивіться у наступній програмі. Уперше в програмі «Подвійний крик про допомогу». Я впевнена в тому, що Саша живий. Жахіття сталося у Сумах у роковий день 3-х дванадцяток. 12-го – це містична дата. Але ще більше містики в особі потерпілого. Це не то, що не служитель Бога, це прислужник дьявола. Я не хочу займатися цією історією. Чи зможуть екстрасенси знайти вбивць Святого Отця? Він помер не просто так. Це було як определенне воздаяння вищих сил. І повернути чесне ім'я Олександру. Я бачу рядом з цим священником 2 мужчин. Тот мальчишка, який дрався, тот, о котором писали в газетах, ну, він, знаєте, борець за правду. Слідство ведуть екстрасенси.